Музей Тернополя вже незабаром діятиме у підземеллях Тернопільського замку. Ідея зародилася давно, однак втілити її вдалося лише зараз. Ініціатори заснування музею, а це громадські організації «Файне місто» і новостворена, яка так і називається «Музей міста Тернополя», репрезентували поки лише творчий задум. Детальніше у сюжеті. Тернопільський замок – найстаріший будинок у місті. Зараз тут діє спортивна школа. Ідею виношували ще від 80-х років, тому сьогодні, коли випала нагода, вирішили не чекати вирішення проблеми із перенесенням школи, а розпочати створення музею із підземель замку. Коли якийсь є рівень одної ідеї, вона витає, колись цю ідею потрібно втілювати в життя. І от сьогодні ми тут, в замку, в підземеллях, хочемо сповістити вам таку звістку. Ми не будемо більше чекати, поки вдасться перенести спортивну школу кудись в якесь місце, яке буде достойне цій славетній для Тернополя спортивній школі. Ми не будемо чекати, поки місто знайде кошти для того, щоб організувати музей. Ми не будемо чекати, поки ще щось станеться таке в місті, що воно буде. Ми просто візьмемо і зробимо це. Формування концепції музею лише в процесі. Однак організатори планують показати у ньому всю історію Тернополя – від дня заснування і до сучасності. Замок, напевно, є безумовно для всіх нас самою знаковою спорудою в нашому місті, самою старою спорудою в нашому місті. Навіть незважаючи на те, що після Другої світової війни місто було повністю зруйновано, все ж таки частина замку залишилась цілою, і сьогодні ми гордимося своїм замком. Замок є на гербі Тернополя, замок є однією з візитних карток нашого міста. Приємно, що саме замок буде зображений також на ювілейній монеті, який робить Національний банк до річниці створення міста, тобто до 28 серпня цю монету буде мати. І тому дуже добре, що нарешті втілюється в життя та ідея перетворити замок на музей міста Тернополя. Тобто саме тут, звідки все починалося, тут би мала зібратися вся історія нашого міста. Віра Стецько – одна з тих, хто впродовж багатьох років робить усе можливе, щоб ідея заснування музею нарешті зрушила з місця. Сьогодні я от навіть трохи хвилююся, тому що я завжди мріяла про те, що в нашому замку буде музей. Тому що місто Тернопіль є дуже, дуже цікаве місто своїми культурними, національними традиціями, своєю історією і культурою. І тому, якщо взяти до нинішнього дня, ми не маємо десь викладено цю історію. У знаковій для міста події взяли участь історики, краєзнавці, мистецтвознавці та всі, кому не байдужа доля музею. Вони підписали умовну постанову про заснування музею міста Тернополя. Історик Сергій Ткачов обіцяє подарувати документи та світлини із власних добірок. Відкриття цього музею – це реальний крок до того, щоб Тернопіль став дійсно туристичним містом. Бо, погодьтеся, місто, яке має тільки два стандартних музеї – художній музей, краєзнавчий музей – для туристів абсолютно не цікаве. Я бачу цей музей більше віртуальним. До майбутнього музею міста введуть експонати із приватних колекцій та матеріали істориків. Ініціатори сподіваються, що він стане ще однією туристичною родзинкою Тернополя. Адже вже сама атмосфера старих замкових підземель, неповторна і таємнича, надихає повернутися сюди знову.